Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про агалик-траву гірську. Агалик-трава – це дворічна світлолюбна рослина, поширена на Полісі і в лісостепу. Надає перевагу піщаним ґрунтам, тому зустрічається зазвичай у соснових лісах, на сухих луках та на степових схилах. Вагалик-трави – прямостояче, слабо розгалужене стебло. Нижні листки довгастоклиновидні, верхні – лінійно-довгасті. У червні-серпні агалик-трава цвіте. Вона має дрібні квіти, зібрані у густі верхівкові головки, віночок світло-блакитного кольору. Під час цвітіння агалик-трава – добрий медонос. Використовується у народній медицині. Офіційна медицина агалик-траву не використовує. В народі агалик-трава вживається для дитячого купання при поганому засипанні дітей, як оздоровчий, заспокійливий засіб при висипках на тілі. Також використовують при головних болях, при різях у шлунку, як сечогінний засіб. Миють голову при головних болях, а також купають у ній дистрофічних дітей. Як встановлено експериментально, агалик-трава має гемостатичну дію, тобто стримує кровотечі. Розмножується агалик-трава насінням, яке достигає у яйцевидних коробочках. Насіння проростає на зиму і зимує рослина у вигляді розетки, розвивається на наступний рік. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.